Не допустити дискримінації мови ворожнечі у медіа щодо вразливих груп населення. Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення разом із українськими медіа вперше запроваджує роботу органів співрегулювання. ЗМІ і Нацрада спільно напрацюють критерії ознак дискримінації. На основі критеріїв створять спеціальні мовні кодекси. Також напрацюють механізм, як зробити медіа доступними для людей з інвалідністю. Дорослих онкопацієнтів, їх в Україні понад мільйон, і також з кожним роком стає більше і більше. І дуже важлива правильна комунікація про онкопацієнтів, тому що у нас в суспільстві прийнято говорити не пацієнт, не людина з онкологічним діагнозом, а називати хворий. Ми бачимо цю комунікацію і серед лікарів, і в медіа, і на побутовому рівні, і ми розуміємо, що це хворий є образливим словом. Мовний кодекс – це ті правила, які ми спільно з індустрією виробимо для того, щоб домовитися, як правильно висвітлювати дуже чутливі теми. Це надзвичайно важливо, тому що, по-перше, ми в війні, і людей з інвалідністю стає все більше і більше. Нам треба навчитися спілкуватися з людьми з інвалідністю, навчитися правильно це комунікувати в медіа, а головне – надати людям з інвалідністю доступ до інформації.